прощальний акорд росіян. Ну, туалет поплив. Все, у нас капець. Як Росія йде під воду? Які регіони вже змило, а яким пригодуватися? Не доводіть до вод, народ! Навіли так, подивимо всі! Чому насправді тонуть російські міста? Плювати на людей в Орську. Та чи може гігантський потоп відправити на дно Путіна? События міняються дуже швидко. Змиті мости, зруйновані дамби, плаваючі труни з мерцями. Росія хоч і повільно, але впевнено йде на дно. Ну, туалет поплив. Все, у нас капець. Ми на кришу з вами. Після затопленого Орська, а за ним і Оренбурга, масштабні паводки вже дійшли до Кемеровської, Томської, Тюменської та Курганської областей. Рівень води у річці Тобол у Кургані сягнув 11 метрів. І це, кажуть екологи, ще не межа. Влада закликає людей негайно евакуюватися і навіть запровадила у підтоплених районах сухий закон. От тільки як контролюватимуть його дотримання? Невже ревізори плаватимуть на човнах? А втім, ще винахідливішими за місцеву владу виявилися московські попи. Аби зупинити потоп, вони кілька годин кружляли над Курганською областю. У небо піднялися на кукурузнику, прихопивши з собою чудотворні ікони. Щоправда, їх хресний політ так і не врятував росіян. Навпаки, після їхніх небесних молитов вода змила ще два мости в регіоні. Причому прогнози для Кургану невтішні й надалі. Гідрологи не виключають, що рівень води в річці Тобол може піднятися навіть до 14 метрів. Але в цьому є й приємна новина, бо тоді затопить місцевий військовий завод, на якому виробляють БМП для російської армії. Всім треба спасти аеропорт, оборонку і все остальне. На все остальне не плювати. А ось так вже виглядає Кемеровська область, де вода, за словами місцевих жителів, позмивала навіть худобу. Що людей то не спасають, йо-моє, дома пливуть. Не краща ситуація й у Томській області. Досить подивитися на ось це відео, де просто на очах руйнується насипна дамба у Томську. Але адміністрація міста налаштована оптимістично, заявляючи, що сусідньому мосту ніщо не загрожує. Ну та мер Орська вже запевняв росіян, що з дамбою все гаразд. Дамба у нас достатньо надіжне сооруження. Така надійна, що затопило майже всю Оренбурщину. Але життя, як бачите, тут досі триває. Чи може то прощальний акорд перед вимушеною евакуацією? Чи не найбільше обурює росіян розмір компенсації? Якщо хата повністю пішла під воду, людям обіцяють 100 тисяч рублів або аж 1000 доларів. А от якщо потонула наполовину, то лише 20 тисяч, тобто 200 доларів. І місцевій владі, за словами російського ліберала Леоніда Гузмана, немає жодного стимулу переживати за наслідки своєї бездіяльності. От, наприклад, зараз відбувається от все це нещастя в Оренбургській області. Да, і там є губернатор Денис. Його будущее, вот будет он дальше губернатором или нет, или там станет премьер-министром, или наоборот, там сядет в тюрьму, совершенно не зависит от того, как люди воспринимают его деятельность. Вот совсем. А зависит только от того, как его деятельность воспринимает президент страны и там несколько человек его ближайшего окружения. Плевать им на людей в Орске, понимаете? И плевать им на все. Так само і меру Орська, який буквально за день до прориву дамби вивіз родину до Арабських Еміратів. Мало того, як з'ясували розслідувачі фонду боротьби з корупцією Олексія Навального, його син придбав у Дубаї елітну квартиру за 33 мільйони рублів. Там, кстати, теж не мед, там дуже жарко і дуже складний клімат.
Ну та й справді, це вам не сонячний Орск, де ціна питної води зросла в кілька разів і де люди пересуваються містом на човнах, захищаючи свої будинки від мародерів. Росгвардії не було ні разу, поліції не було. Поэтому охрана правопорядка где? Хоть раз в жизни, понимаете, не согласных разгонять, а от бандитов защищать людей. Когда случилось землетрясение, наводнение в Новом Орлеане, то туда немедленно были введены части Национальной гвардии, которые передвигались тоже на лодках, естественно, потому что все было залито. И их задача была борьба с мародерами. Они боролись очень эффективно с ними. Ну, там слухи были, что их расстреливали на месте. Але Росія не новий Орлеан. Кремлю просто не цікаво витрачати гроші на благоустрій держави, вважає російський опозиціонер Дмитро Гудков, бо він їх витрачає на свої іграшки. Ну, вже більше двох лет Путін тратить огромні гроші на війну. Це от 100 миллиардов долларов и последний год от 120 миллиардов долларов. И очевидно, что уменьшение финансирования именно инфраструктурных проектов таким технологическим катастрофам будет приводить теперь регулярно. Да? Это не только наводнение, это и, если помните, прорыв труб зимой, когда подмосковные города несколько остались без света и электричества. Та у Кремлі у своїх давніх традиціях вже знайшли зовнішнього ворога. Депутати Держдуми дійшли оригінального висновку. Мовляв, російські регіони затоплює Казахстан, спускаючи воду зі своїх водосховищ без погодження з Москвою. Єдине, що мене здивує, що це не Україна винувата. Тому що звичайно, вона зовсім винувата Україна. І додали, що влада Казахстану не здатна керувати водоймищами, побудованими ще в СРСР. І тепер вони несуть загрозу безпеці Росії. Хоча насправді саме від російської повені Казахстан має додаткові проблеми, бо знаходиться нижче по течії. Ви знаєте, це може впливати на взаємодії з Казахстаном, тому що президент Токаєв, президент Казахстану, в общем, как-то так не производить впечатление человека, который готов хамство сносить. И как он поставил на место всю российскую делегацию на каком-то саммите, когда он начал говорить по-казахски. Вот, они все были вынуждены искать наушники для перевода. Нотки напруження між країнами вже відчуваються. Та чи не стане для Росії це приводом для вторгнення в Казахстан? Какой Казахстан? Тут бы Андреевку удержать, Авдеевку. Не может быть никаких действий, потому что Россия через Казахстан получает и закупает санкционные всякие товары. Поэтому в этом смысле как раз сохранение отношений выгодно путинскому режиму. Плюс за Казахстаном стоит Китай. Так что я здесь никаких вообще перспектив даже не вижу. А от перспективи тривалої повені і затоплення ще десятків російських міст у Росії як ніколи великі, кажуть екологи. Повторний потоп може дійти до Новосибірської області та Алтайського краю. Таке раннє і дуже швидке танення снігів – це не є якби остання крапка в цьому питанні, бо частина снігу все-таки залишається і переміни погодних умов до похолодання також на це вплинуть. І оскільки зруйновані абсолютно всі захисні споруди, то нові хвилі будуть також надходити далі і можуть призводити до руйнацій. Для боротьби з неймовірними паводками росіянам бракує елементарної спецтехніки, яку Путін тримає на фронті. Та забирати її для порятунку населення він навряд чи захоче. Росіяни тепер можуть в повній мірі відчути, що відчували українці, коли просто була підірвана Каховська гребля і коли 18 мільярдів кубів води одномоментно проривалися з величезною швидкістю і неслися і затоплювали значні території. Тож російському населенню нічого не залишається, як тонути в своїх будинках. Вони привикли до того, що цар в Москві чи там в Петербурзі робить, що хоче. Але якщо і тонути, то з музикою. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, єдині новини.